Друзі, мені нещодавно стало достеменно відомо майбутнє нашої країни. Після перемоги ми здивуємо Всесвіт та самих себе ще раз. Тому що ми не дамо посттравматичному стресовому розладу вбити себе та поглинути. Ми залишимось живими та неполаманими всередині. Ми будемо сповнені надії, емпатії, натхнення та завзяття. Ми будемо уособленням та втіленням енергії самого життя. Але спочатку нам буде надзвичайно важко. 15 мільйонів українців будуть потребувати психологічної допомоги у зв'язку з посттравматичним стресовим розладом. Країна буде в розпачі. Третина військових, які повернуться з фронту, будуть страждати на ПТСР. Що таке ПТСР? Це постійна тривожність, панічні атаки, депресія, хронічний біль, коли в тебе все болить, безсоння, коли ти не можеш спати, коли ти приймаєш 40 ліків протягом 10 річ, і вони тобі не допомагають, коли ти ізольований від суспільства, ти вже більше не можеш працювати, ти навіть не можеш піти в кафе, тому що ти ображений на всіх людей, чи ти відчуваєш агресію стосовно них, тому що ти думаєш, що вони байдужі, ти більше не можеш приймати допомогу з них, ти більше не можеш нормально спілкуватися зі своїми рідними людьми, тому що в тебе ніби померла любов, і ти відчуваєш постійну хронічну недовіру. Це алкоголізм, коли ти набухуєшся, а потім ти думаєш, чи тобі краще застрілитись чи повіситись. Це дуже вперта, майже невиліковна хвороба, коли ти ще й постійно відчуваєш неможливість пробачити Бога чи себе за свій досвід, і ти ніяк не можеш його інтегрувати. Ти більше не живеш. Це поламане життя. Найбільш прикро те, що третина всіх військових, які повернуться з фронту та будуть потребувати на психологічну допомогу, не зможуть отримати належної допомоги. Тому що антидепресанти, антипсихотики, когнітивно-поведінкова терапія, вони всі мають просто супермалесеньку ефективність. І за допомогою всіх оцих традиційних методів лікування ми можемо розраховувати тільки лише на те, що симптоми будуть пригнічені, але вони ніколи не пройдуть назавжди. Але, на превелике щастя, в світі вже є надсучасний, модерновий, проривний, надпотужний метод лікування психічних хвороб. Його вже використовують в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Ізраїлі, в Австралії, в Японії і в багатьох країнах, в Нідерландах. А в Ізраїлі вже саме ним протягом 14 років лікують саме посттравматичний стресовий розлад військових і дуже успішно. По-перше, він приголомшливо ефективний. За допомогою цього методу назавжди змогли позбутись свого ПТСР 80% людей. Тобто до цього методу ПТСР був, а після лікування ПТСР взагалі вже не було. На PubMed є вже купа наукових досліджень на цю тему, і для порівняння в контрольній групі тільки 30% людей змогли назавжди вилікувати свій ПТСР. По-друге, він супершвидкий. Для нього треба всього лише 9 сесій. 3 підготовчих, 3 власне лікувальних і 3 інтегративних. І за рахунок цього всього він супердешевий. В США тільки на лікування ПТСР щорічно витрачають 3 мільярди доларів, а в Європі 600 мільярдів євро щорічно витрачають на всі психічні захворювання. Я думаю, ми з вами тут всі дорослі люди, і ми розуміємо, що в нас немає ані цих мільйонів, ані цих мільярдів. Отже, психоделічно-асистована психотерапія – це поєднання психоделіків та психотерапії. Одне без одного вже не так ефективно працює, і треба саме їх поєднання. Психоделіки, які використовуються для психоделічно-асистованої психотерапії – це МДМА, псилоцибін, кетамін та ібогаїн. Кетамін та ібогаїн вже в країні нашої Україні є легальними, тобто вони не заборонені, їх можна офіційно використовувати. Це буде безпечно. А МДМА та псилоцибін ми ще з вами повинні будемо перевести з категорії заборонених в категорію суворо контрольованих, щоб їх можна було використовувати в лікарнях під наглядом лікаря. А друга частина психотерапевтична, психоделічно-асистованої психотерапії – це коли спеціально освічені психотерапевти допомагають правильно інтегрувати
той досвід, який створили в мозку психоделіки і розвинули там нейропластичність. Я вам зараз все поясню. Особливо, коли йдеться про посттравматичний стресовий розлад у військових, якщо людина просто за власною ініціативою прийме цю речовину, вона не буде мати такого корисного ефекту. Тому що, скоріше за все, це навіть може бути шкідливо чи принаймні небезпечно. Людина буде мати бедтріп, тобто дуже негативний досвід, який може ще додатково її травмувати і переконати її в тому, що цей метод не працює. Тому тут обов'язково треба допомога психотерапевта, який буде за цим всім спостерігати, який буде людині допомагати пропрацьовувати всі її емоції, які допоможе їй інтегрувати цей досвід. А сама психотерапія без психоделіків не працює так ефективно, тому що психотерапевт б'ється. Друзі, якщо б ви мали досвід лікування ПТСР, навіть не тільки в військових, я мала такий досвід, я уявляю собі прекрасно, наскільки це може бути важко, тому що людина, яка мала травму, вона ізолює, пригнічує, уникає всі свої спогади, весь свій досвід, вона його інкапсулює, тому що психіка, вона думає, що вона так захищається. І треба допомога для того, щоб це все вскрити, щоб психотерапевт мав змогу це все пропрацювати. Тому тут повинно бути обов'язково поєднання психоделіків та психотерапії. І це все повинно бути легально для того, щоб люди отримували реально якісні речовини, щоб все було чисто, прозоро, тобто легально. Всі ці психоделіки, які я перелічила, є психопластогенними. Тобто вони надзвичайно інтенсифікують та пришвидшують процес нейропластичності. Для того, щоб добитись такого ефекту, треба медитувати протягом 40 років по 4 години на день приблизно. Тобто в нормальних умовах в нас постійно відбувається нейропластичність. В травмованих людей нейропластичності вже не відбувається, тому що психіка захищається і вона підтримує цей статус-кво «нолі метангере». Нічого не змінюємо, терпимо, не живемо, а виживаємо. А психопластогени надзвичайно обережно, лагідно, безпечно запускають знову процеси нейропластичності і дають змогу мозку вилікувати свою травму. МДМА робить це таким чином. Ось у нас є амігдала. Це, в принципі, ядро посттравматичного стресового розладу. Тому що амігдала є перезбудженою, там живуть страх, сором, недовіра, почуття провини, неможливість пробачити Бога, агресія, вся сукупність негативних емоцій, які абсолютно нормально, навіть психічно здорова до цього людина, потрапив в ненормальні обставини. Людина була травмована, тобто це абсолютно нормальна реакція на той досвід, який людина отримала. І в амігдалі, в цій перезбудженні, тепер всі ці емоції постійно живуть, і вони ніяк не можуть перейти в пам'ять, в гіпокамп. І МДМА якраз підсилює зв'язки амігдали з гіпокампом, і всі ці емоції блискавично переходять в пам'ять, тобто вони переходять в минуле, і амігдала якби розгружається. І в той же самий момент префронталка, яка відповідає за те, щоб це все інтегрувати та осмислити, дуже сильно підсилюється її активність. Тобто людина за допомогою підсиленої свідомості переводить свої емоції в пам'ять. Тобто МДМА безпосередньо впливає на сам головний механізм лікування ПТСР. Гриби, тобто псілоцибін, дуже сильно підвищує концентрацію серотоніну в нашому мозку. Це теж психопластоген. Девід Над, це британський психіатр порівнює такий вплив серотоніну з гіпсом, в якому кістка може лікуватись супершвидко. Тобто наш мозок плаває в цьому серотоніновому океані і дуже-дуже інтенсивно лікується. Що там відбувається? Патологічні нейрозв'язки, які утворились внаслідок психологічної травми, які є неадаптивними, нефункціональними, вони просто пережигаються і вони руйнуються, ці нейрозв'язки, і будуються абсолютно нові. Навіть між тими відділами мозку, які в нормі ніяк не зв'язані. Тобто людина стає набагато більш креативною, відкритою до майбутнього, необмеженою. Тобто псилоцибін, він взагалі суперрадикально вирішує питання. Тебе спочатку був один мозок, він зруйнувався і побудувався новий мозок. Тобто після лікування ти якби народжуєшся наново і ти стаєш вже іншою людиною, такою людиною, для якої все те, чим вона була травмована,
воно взагалі більш стає неактуальне. Тобто це стають вже такі згадки про тебе якби з минулого життя, навіть не з цього життя. Ти якби розбираєшся і потім перезбираєшся по-новому. І коли ти народжуєшся після лікування знов, в тебе також народжується надія, перспективи на майбутнє, прийняття ситуації, прийняття себе, прощення, можливість отримувати допомогу від суспільства. Тобто коли ти стаєш необмеженим та об'єднаним суспільством, тобто, власне, і відбувається оця інтеграція, яку нам треба. А кетамін працює таким чином, що він забезпечує дисоціацію твоїх думок, твого тіла і тебе з твоїм досвідом, який ти отримав, і ти його вже більш беземоційно сприймаєш, тобто ти його сприймаєш як досвід, який могла отримувати якась інша людина. Ну, типу, знаєте, як ми іншим людям кажемо, то що ти гониш, що ти там переживаєш? Отак і ти стаєш більш байдужим вже до того, що з тобою відбулося. Тобто ти розідентифікуєшся з травмою і відокремлюєшся від неї. Як відбувається процес лікування? Потенційний пацієнт проходить спочатку кастинг на те, чи він підходить під цей метод. Потім він 3 рази отримує мінімальне дозування речовини для того, щоб перевірити, що все точно буде безпечно, прозоро, що це йому ніяк не нашкодить, як він взагалі переносить цю речовину. Потім йдуть 3 лікувальні сесії, коли людині дають вже повну дозу цього препарату. Це все відбувається в лікарні під наглядом лікарів, під наглядом людей, які супроводжують тебе. Ти проходиш інструктаж, тобі кажуть, що ти повинен робити, якщо тобі, наприклад, стане погано. І зазвичай люди з ПТСР будуть мати bad trip, тобто негативний досвід. Чому це так стається? Тому що людина з ПТСР, вона ізолює, пригнічує та уникає нагадувань про травму. Вона намагається це зі своєї свідомості взагалі викинути. І тут, коли нейропластогени починають працювати, всі ці згадки, вони спливають на поверхню. І людині стає дуже-дуже погано, тому що її толерантності не вистачає для того, щоб самостійно обробити весь цей досвід. І для цього якраз треба психотерапевта. Він це все виокремлює, він інтерпретує ці емоції, думки, він допомагає інтегрувати цей досвід в нову ідентичність, нову особистість людини. І для цього, власне, треба 3 інтегративні сесії. Тобто це 3 розмови зі спеціальним психотерапевтом, який є освіченим в цій галузі. Друзі, наше з вами завдання тепер – це запровадити цей метод і поширити його. Для того, щоб ви могли це зробити, нам треба його захищати своїми аргументами. Тому вам, по-перше, треба більше про нього самостійно тепер буде дізнатися. Але я прошу вас зараз перейти на сайт Української асоціації психоделічних досліджень і прочитати там маніфест та головні статті. Потім перейти на їхній YouTube-канал і подивитись матеріали Міжнародної наукової конференції з психоделічно-асистованої психотерапії. Особисто я вам дуже раджу подивитись панельну дискусію ветеранів 35-ї хвилини. Там 3 наших українських військових розповідають про те, як вони вилікували свій ПТСР. Я там просто ридала, як дитина, коли дивилась ці відео. Вау, обов'язково подивіться, це просто топ-контент. Це вам трошки трансформує свідомість, я вам гарантую. Одного дня нас поранило. Це було перше моє поранення. Їх всього 3, але це неправильно казати 3, бо 4-те було ПТСР. Невидиме поранення. Того дня нас поранило. Це була засідка, я впевнений, що нас очікували, тому що ми були такі неспокійні. Ми постійно завдавали ударів ворогу і намагалися максимально знищити ворогів, скільки це можливо. Я побачив, як у мого друга, якого я любив, можливо, навіть більше, ніж себе, я не знаю, чи можна так сказати, я побачив, як у нього із шиї полетіла кров. У нього було поранення, осколкове поранення шиї, я отримав поранення в живіт і в праву ногу. Я тоді втратив критично кров, майже там 3,5 літра, мені лікарі сказали. Але до чого я це розказую? Я хотів би розказати, наскільки він мені був близький. Якщо словами це вийде донести, коли я був от в цьому стані поранений, що мене ледве врятували моє життя, я молив Бога, щоб він забрав мене, а залишив Ілю живим. Бо він був кращий за мене. Я і зараз так вважаю. Він був дуже крутим хлопцем. Він... Як він мислив, як ми ходили в розвідку, яким він впевнений був, за ним хотілося йти. І я його дуже любив. Це людина, яку я не забуду ніколи. На жаль, Ілля загинув. І саме смерть Іллі була причина мого посттравматичного розладу. Я до психоделічної терапії не розумів це насправді. А
Але це була причина. Я до неї дійшов і зрозумів, що це була причиною, що я звинувачую себе через його смерть. Що я шкодую, що я ніяк не зміг допомогти. І той стан, в якому я знаходився під час ПТСР, можливо, хтось з вас знає і відчував колись тривожність, депресію, панічні атаки. Це дуже важко. Колеги розказували, що це впливає на відносини в сім'ї. На мої відносини теж вплинули. Я тоді на той час зустрічався з дівчиною, і я впевнений, що саме ПТСР у певній мірі вплинув на наше розставання. Я лікую психоделічне стовування терапії, я лікую грибами і МДМА. І у мене одразу очі були як 5 копійок. Я, ну, для мене людина, яка до цього ловила наркоторговців, била, дуже жорстко била. Для мене було це несподівано. Тобто я був шокований, бо багато міфів про це. Я зараз розумію, що коли почали забороняти ці речовини в Сполучених Штатах, я зараз розумію, чому їх забороняли. І я йому кажу, а є якісь наукові дослідження з приводу цього, клінічні дослідження, щось є? Це справді працює? Він каже, да, можеш прийти додому, почитати, відкрий PubMed, відкрий інтернет, почитай. І так як я довіряю цьому і трошки знаю англійську, я одразу повернувся додому і почав читати. Почав читати, бо я справді хотів позбутися ПТСР. Я дуже цього бажав. Почав читати, і я, ну, мене переконали наукові дослідження, що це справді так. Було багато досвіду. Досвід був дуже великий і дуже важким. І він тримається по цей день, Я дуже боявся, щоб він зникне. Я себе дуже добре почував. У мене зникли панічні атаки після цього досвіду. Все, тривожність, депресія. У мене це все зникло одразу. Бо я розумію, що ця терапія може врятувати тисячі, а можливо, мільйони життів. Тобто ви зараз переходите на сайт, підписуєтесь на YouTube-канал УПРА, і після того, як нас почнуть закликати на те, щоб ми підписували петицію, виходили на мітинги, ми вже повинні бути озброєними, і ми вже повинні будемо виходити на вулиці для того, щоб захищати цей метод заради нашого майбутнього. Інформація для військових. Ми вас дуже любимо. Ви наше все. Ми живемо заради вас. Ми зробимо все заради того, щоб ви не розчарувались в тому, що ви зробили для нас. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Також не забувайте, будь ласка, донатити нашим військовим. Слава Україні!